Прикарпатье разоблачили на взятки временно исполняющего обязанности руководителя одного из подразделений управления патрульной полиции в области. Почти 8 тысяч гривен майор требовал у жителя Ивано-Франковска за оформление справок, необходимых для получения водительских прав сразу в нескольких категориях. Задержали полицейского на горячем. Теперь ему грозит до 12 лет тюрьмы с конфискацией имущества. Це довідки про те, що людина не притягалася до відповідальності за порушення правил дорожнього руху, зокрема за водіння у нетверезому стані, що у нього не вилучався автомобіль. Співробітники СБУ, прокуратури та поліції затримали корумпованого поліцейського неподалік адміністративної будівлі патрульної поліції при одержанні ним всієї суми хабара.